Дякую, дякую, Руслане. Дякую всім присутнім. Отже, колеги. Ми сьогодні обговорюємо другу тему, яка заявлена серед п'яти названих наших тем в рамках циклу лекцій, присвячених пошуку людини. Отже, це філософська і не тільки філософська перспективи. Аналізу антропологічної проблематики відповідно сьогодні та тема, яка торкається більшою мірою філологічного виміру, чи кажучи, десь можливо вуще, чи в тому числі лінгвістичного такого аспекту людського буття, тобто, людина проявляє себе в певних знаках, в певній мові, в мовленні, і ось саме цей вимір нашого буття нас буде цікавити сьогодні найбільшою мірою. Тут дещо провокативне сформульоване питання. Питання там скрізь є в цих п'ятьох всіх випадках, але сьогодні воно виглядає можливо найбільш так незвично і провокативно. Отже, ми говоримо мовою, чи як тут сформульовано. Чи мова говорить нами, тобто, ми користуємося, послуговуємося чи володіємо мовою, чи вона нами. До речі, хотів би зазначити, що ось такого роду питання дещо подібне, ми сформулюємо на нашій четвертій лекції. Тобто, коли йтиметься про феномен техніки, там теж очевидно буде актуалізоване питання про те. Чи ми володіємо, послуговуємося технікою, чи техніка володіє нами? Я думаю, це не менш вагоме, можливо, не менш провокативне питання, але теж потребує достатнього такого всеосяжного аналізу. Взагалі, справді, як мені видається, це амбівалентна тема, яка щоразу потребує з'ясувань і уточнень. Важливо теж зрозуміти, що в рамках сьогоднішнього викладу я хотів би принаймні на цьому зупинитися як на такій ледь не центральній тезі, теза, яка мала б звучати про те, що унікальна природа будь-якої мови, а зрозуміло, що будь-яка мова є цілком унікальною. Впливає на нас, впливає на своїх носіїв, ну е, окреме питання, що є рідною мовою, наскільки людина може повноцінно засвоїти чужу мову, але в будь-якому разі є певні мовні структури, які впливають на наше мислення, і е, в цьому ж руслі, в цьому ж контексті для нас дуже важливе постане питання про е, явище неперекладності. Це те, що дуже вагоме і для літератури, для поезії, зокрема, і для фразеології, і для філософії, ясна річ, це питання таке термінологічне, дуже важливе щоразу, і ми дуже часто стикаємося з багатьма труднощами, які далеко не завжди знаходять оптимальний розв'язок, і ми. Сприймаємо це як таку даність, тобто, будь-яка мова в цьому відношенні вона виявляє ось такі пастки, розставляє перед нами, і це на рівні певних філософських концептів ми теж можемо спостерігати. Так, от наступний слайд. Я хотів би, щоб ми тут принаймні подивилися, які будуть зачіпатися питання, в якому ключі ми будемо працювати. Спочатку хотілося б визначити людину як істоту, яка наділена цим даром мови, яка через мову виражає свою сутність, яка може себе оприявнити, озвучити, так би мовити, і яка, зрозуміло, це такі здавалося банальні констатації, які зводяться до того, що ми через мову виражаємо власні думки. І мова покликана більш-менш все таки адекватно висловити те, що ми думаємо. Хоча і тут мова нерідко стикається із чи ми як носії мови, як мовці, стикаємося з багатьма труднощами. І другий аспект це безумовно мова як засіб комунікації, це те, що власне сигналізує про мову як про не просто набір е, знаків об'єктивний, а те, яким чином вона використовується в такому дієвому вимірі, звичайно, ми не можемо не зачепити питання про людину, яка постає і в філософському, і в філологічному контексті. І тут ми не просто вкажемо на те, що самі поняття, філологія і філософія є дуже близькі. Там достатньо принаймні сказати для мене, як для історика філософії, це завжди було важливим, що ключовий по суті античний мислитель Платон він однаковою мірою є і блискучим філософом, і філологом, і тому не просто любов до мудрості, але й любов до слова. Ці два роди любові якось дуже перетікають одна в одну, і це дуже значимо і показово уже в рамках античної традиції. Отже, цей третій пункт він уже, по суті, був озвучений мова як вираження думки, як засіб комунікації, але разом з тим пам'ятаємо, що з античності тягнеться і оця проблематика. Не просто зіставлення слова мовленого і писаного, ну пригадує знаменитого афінського мудреця Сократа, який ніколи не вдавався до того, аби записувати свої думки, який існує виключно на рівні тому, що його здібні учні намагалися реконструювати чи відтворити у своїх творах. Його ідеї надаючи йому слово, якби вкладаючи в його уста певні ідеї. Ми до кінця не можемо розуміти, що там належить Сократові, а що додавалося, чи то від імені Платона, чи то від імені Ксенофонта, чи якихось інших учнів Сократа, але в будь-якому випадку і питання мовленого слова і писаного, воно поставало вже тоді. Ну і ось знову ж таки перекликається тут ось цей момент семантичного, синтаксичного і прагматичного аспектів мови. І коли ми кажемо про прагматичний вимір мови, прагма це дія, зрозуміло. Та мова виражається через певне мовлення, через те, як вона інтерсуб'єктивно існує. Тобто в якому ключі мова в цьому сенсі якраз проявляє найбільш такий свій свій живий, свою живу природу, вона щоразу міняється, вона ніколи не стоїть на місці. Причому із там соціально-культурними технологічними змінами так само дуже швидко. Що більше зміни відбуваються на тому рівні, то більше мова виражає ці зміни і. До речі, в самому кінці я хотів би зачепити ще питання, як ви бачите, останній пункт щодо сучасних тенденцій розвитку мови, мова і інтернет. Зрозуміло, що та кількість новітніх слів, які з'являються в нас, вони породжені дуже часто якраз ось цим технологічним чинником. Ми знову ж таки вертаємося чи там звертаємося до питання техніки цього технологічного фактору. І, звичайно, ми не можемо обійти увагою, ну як на мене, двох таких найбільш потужних мислителів ХХ століття, причому достатньо різних, незважаючи на те, що вони ровесники, незважаючи на те, що вони ну, там писали німецькою. Хоча один тільки німецькою все життя писався. Мартін Гайдегер. Інший починав все таки з німецької, але потім перейшов на англійську. Це Людвік Вітгенштайн. Але це ті два мислителі, які, можливо, найбільш все таки значущі, найбільш впливові з-поміж західних філософів ХХ століття. Так от, що цікаво, і один і інший. Хоча Вігенштайна це більш помітно, вони дуже серйозну увагу приділяли саме проблематиці мови. Це дуже добре помітно і для раннього, і для пізнього Вітгенштайна. І це особливо помітно для так званого пізнього гайдегера, хоча і ранній гайдегер теж зачіпав і проблематику мови і мовлення, скажімо, в ті часи ми знаходимо і рефлексії стосовно шпрахи, мова і е, спостереження певні висловлювання щодо мовлення, себто рейде. І там це розрізнення дуже суттєве рейда як екзистенціал, тобто про ці моменти ми ще будемо говорити пізніше. Далі я хотів би наголосити на гіпотезі сепіра Ворфа йдеться власне про те, наскільки ми можемо пов'язувати мову, її структуру, її певні константи, із тим, як це впливає на наше мислення. На наше власне співбуття з іншими, наскільки ми здатні порозумітися з іншими з носіями, там, скажімо, інших мов, наскільки в конфліктній ситуації перебувають якісь структури однієї мови з іншою мовою, тобто це досліджувалось такими. Двома дослідниками, як Сепір і Ворф, це американські дослідники. Можливо, про цю гіпотезу вам доводилося чути дещо докладніше. Ми про неї поговоримо пізніше, але це радше ось такий важливий імпульс для обговорення нашої проблематики в наших сучасних умовах, тому що все-таки це достатньо давня історія. Я маю на увазі цю гіпотезу, але до неї дуже часто повертаються, і вона актуалізується. Далі, звичайно, не можна не проговорити бодай побіжно тематику мови і національної ментальності. Власне кажучи, це теж дуже добре помітно. Ми це спостерігаємо не тільки на поверхні, коли стикаємося із ідіомами певними із. Певними фразеологізмами, які щоразу дуже по особливому звучать, ми ніколи не можемо з легкістю знайти точний еквівалент, ну скажімо, в своїй рідній мові стосовно того чи іншого фразеологізму, чи то там англійського чи французького, коли ми кажемо про романо-германські мови, чи, тим більше коли йдеться про якісь мови. Ну, скажімо, не індоєвропейські, а інших сімей. До речі, про ці моменти я вважаю за потрібне теж говорити. Між іншим варто зазначити, що коли ми говоримо про проблематику людини, ми маємо усвідомлювати, що є не так багато наук, які говорять про людину в сенсі її генеалогії, її походження. Звичайно, це в першу чергу генетика, звичайно, це археологія. Ну і в третю чергу, це якраз така порівняльна історична лінгвістика. Це дуже важлива галузь знань, яка теж допомагає нам якось реконструювати певні давні мови і рухатися до витоків, так би мовити. Та, от я зачепив це питання. Ми його теж в подальшому докладніше обговоримо. Це питання про те, яким чином, ну скажімо, оці живі мови, з якими ми маємо справу. Скажімо, чи то слов'янські, чи то германські, чи то романські, чи то балтійські, чи якісь інші індоєвропейські мови, яким чином ми можемо переходити від них через так звану базову лексику, і зміну цієї базової лексики тут, до речі, стає в нагоді. Спадщина іншого американця, іншого американського лінгвіста Моріса Сводеша. Сводеш якраз досліджував ці речі, оця якраз порівняльна історична лінгвістика ним дуже цікаво досліджувалась. В будь-якому разі ми ідемо від е, певної сім'ї мов. В даному випадку ми кажемо приміром про індоєвропейську сім'ю, але ми далі рухаємося ще в глибину історії. І ми, приміром, зачіпаємо тематику так званих макросімей. Макросімей, тобто, ми кажемо про в нашому випадку ностратичну макросім'ю. та, тобто, це окрема галузь, яка теж багато що нам розкриває. Я не буду зараз цим дуже детально займатися. Я просто хотів би окреслити ті речі, які все таки потенційно ми можемо зачепити, можливо, і в рамках дискусії, в рамках обговорення нашої бесіди, уже після лекції. Далі, звичайно, ось ця тема, яку я вже зачепив, яку я озвучив, труднощі перекладу. Між іншим, зверніть увагу, ось навіть тут, коли ми кажемо про певні складнощі, про певні пастки, знову ж таки, які розставляє та чи інша структура мови, і ми маємо справді проблеми з тим, як перекласти те чи інше, не просто слово, але звичайно, йдеться. В тому числі про якісь ідіоматичні речі, і йдеться про якісь словотвори, словосполучення. Це все дуже непросто. Так, от в англійській мові, як ми всі добре знаємо, є ось це дуже прикметне висловлювання lost in translation, тобто загублені, загублені в перекладі. Тобто, це ось така, можливо, більш радикальна. Теза, яка звучить принаймні більш радикально, в кожному разі і для літератури, і для філософії в літературі, передусім, поезія, ми бачимо наскільки важко буває перекласти. З однієї мови певний літературний текст, передусім поетичний, на іншу те саме стосується філософії, і ми Ми знаємо, як багато списів ламається тоді, коли намагаються віднайти точний відповідник, точний еквівалент певного поняття, певного концепту із однієї мови, коли ми це переводимо в вимір іншої мови, коли ми перекладаємо іншою мовою. Стосовно сучасних тенденцій розвитку мови, я теж намагався якось це вже певним чином окреслити. Ми не можемо ігнорувати тієї особливості, що приміром, якщо ну в попередні століття, там му і все ще в 20-му столітті, розвиток мови здебільшого виражався через діяльність письменників, через літературу, ну умовно кажучи. Розвиток англійської мови ми можемо визначати через вплив в першу чергу там, Джефрі Чосера, чи Вільяма Шекспіра, чи Джона Данна, чи якихось інших відомих авторів, чи Байрона в німецькій там, приміром з ясна річ Гёте, Шиллер і так далі. В італійській це Данте, передусім, зрозуміло. Тобто, це ті автори, на яких ми можемо взорувати тоді, коли говоримо про розвиток, там, скажімо, англійської, німецької чи італійської мови. У випадку, з сучасною ситуацією, ми стикаємося з дещо іншими. Обставинами, і ми розуміємо, що зараз мова твориться дещо інакше, і тут тон задають далеко не літератори, хоча їхня роль теж певна залишається, але мова настільки пластична, настільки вона швидко змінюється. Треба сказати, що саме інтернет, а це якби така співзвучність, співголосся дуже багатьох підходів і багатьох мовних практик. Ми стикаємося тут із більшою, так би мовити, демократизацією того процесу оновлення, освіжування і модифікації мови. Отже, рухаємося далі. Ми, звичайно. Наголошували і на самому початку, і сьогодні я хотів би укотре все ж таки. Якось про цього філософа бодай два слова сказати. Отже, Діоген Синовський, знаменитий кінік, який, до речі, подібно до Сократа, як відомо, нічого не писав. Тобто, це теж людина, яка надавала перевагу слову мовленому усному, але він не вдавався до того, аби записувати свої ідеї. Ми знаємо, його достатньо скандальні висловлювання. Нагадую, так, краще бути варваром, ніж Еліном, краще бути твариною, ніж людиною, і таке інше. Тобто, так він шукав людину, так він шукав людину, яка жила б згідно із вимогами своєї власної природи, власного призначення, і він таку людину не знаходив ось цей знаменитий ліхтар у нього в руці. І зрозуміло, що це певний такий. Імпульс, який ми враховуємо, обговорюючи нашу тематику, але тим не менше, нам доводиться визнати, що є той автор і той Діоген, власне, якого ми сьогодні повинні згадувати більше як на мене. Взагалі, Діоген, це ім'я в Давній Греції неймовірно поширене. Ми, як мінімум, можемо говорити про, про трьох діогенів: Діогена Лаерцького, діогена з Аполонії і, власне, діогена Сінопського. Найвідомішим, безперечно, є саме Діоген Сінопський, але ну, Діоген Лаерцький, як знають ті, які вивчали історію філософії, це той автор, який залишив дуже багато певних свідчень, певних, певного матеріалу, який стосувався розвитку філософії в Давній Греції. Багато хто вважав, що і вважає, що це достатньо такі поверхові, такі ходульні в чомусь рефлексії і спроби передати, відтворити те, що. Було предметом мислення давньогрецьких філософів, але не Діоген Лаерський нас сьогодні цікавитиме більше. А третій Діоген, ну я не про хронологію кажу, а про порядковість в цьому викладі. Це є Діоген з Аполонії, чи Діоген Аполонійський. І, от зараз наступний слайд. Я хотів би звернути увагу на ті три ознаки. Суто антропологічні специфічні для людини, які визначають кожного з нас з точки зору Діогена Полонійського, причому він саме вважав за потрібне відділити ці риси людини стосовно тварини. Ясно, що в давній Греції це протиставлення людини і тварини було досить поширеним. Варто все таки згадати знамениту класифікацію Арістотеля, який свого часу, власне, в трактаті про душу, оця хрестоматійна диференціація трьох типів чи трьох природ душі вегетативної чуттєвої, сенситивної і, власне, розуміючої душі, і от він каже, що власне, людина, на відміну від тварини, вона наділена цією розуміючою душею, і тому ми повинні найбільше вправлятися саме в цій активності, а не в тому, що стосується тільки вегетації. чи... Певної чуттєвості, певної сенситивності. Так, от Діоген Аполонійський, який все ж таки був більш раннім автором ніж Арістотель, він був учнем Анаксимена, так от Діоген він вказував на три такі ключові з його точки зору аспекти людського буття. Він вказував на прямоходіння, ну, те, що біологи окреслюють поняттям Скажімо, гомо еректус. Друге, це наявність рук, це здатність щось виробляти з допомогою рук. Власне, це поняття Homo faber достатньо поширене. Воно, між іншим, набуло було особливого розповсюдження в епоху Ренесансу. Там, скажімо, оцей італомовний вислів, Оньюно Альфабро деля Суа sua fortuna – кожен є. Ковалем чи виробником, так би мовити, своєї долі, фабро, та оцей фабер. Та це дуже важлива теж риса. Але найбільшою мірою нас цікавить ось цей третій аспект: ми кажемо про здатність артикулювати звуки, про володіння мовою, яка вражає певні ідеї, певні думки. І саме на цьому. Діоген Аполонійський наголошує особливо, тобто last but not least, та тобто це останнє, але далеко не останнє за порядковістю, але не останнє за значенням. Оця спроможність людини якраз ну вдаватися до послуг мови. Звісно, це ота історія. Яка дуже часто зачіпається в актуальних дебатах, коли ми кажемо про те, що ми довгий час недооцінювали здібності тварин щодо їхньої сигнальної системи? Ну і зокрема, ми кажемо, що на генетичному рівні це теж відносно недавнє відкриття відкриття гену FOXP2, де власне от ген, який відповідає саме ну, дуже важливий ген в сенсі вміння говорити, і як вважається, ці гени властиві не тільки людям, але для певних тварин, коли йдеться про співочих птахів, коли йдеться про мишей, про їхні звуки, ну і там, скажімо, знайшли сім'ю в Англії, члени якої певну родину. А члени якої дуже погано говорили, тобто вважається, що от цей ген був недостатньо розвинений, і ось певним чином серед людей тут можуть бути певні проблеми, але зрозуміло, що це той ген, який є не тільки в людини, але є і в певних тварин. Це той момент, який теж варто пам'ятати. Тобто, все-таки нема неподоланої прірви, але зрозуміло, що на певному рівні все-таки людина значно досконаліше за тварину, тому що ми ну, говоримо не так про мову як засіб комунікації в даному випадку, а саме про мову як знаряддя, завдяки якому, як інструмент, завдяки якому ми. Е Адекватно чи, можливо, менш адекватно відтворюємо певні думки, певні ідеї. Отже, рухаємося далі. Наступний слайд. це поняття антропос. Ми неодноразово його зачіпали. Пригадуєте на минулій лекції робився акцент на тому, що саме поняття антропологія є за своїм походженням новочасним. Воно не було відомо ні античним людям, ні людям в середньовіччі. А, і антропос, звичайно, людина, це той термін, який ми не могли не згадувати. Ну, не те, що ми ось тут можемо помилуватися цим справді красивим словом, що правда, принагідно зазначу в такого іронічного автора, як Антон Чехов, думаю, ви читали його таку хрестоматійну. Працю, такий твір невелике оповідання, яке називається Людина в футлярі та чоловік в футлярі в оригіналі. І там є такий вчитель гімназії Беліков, та, який там часто повторює таку фразу, як би чого не вийшло». І це людина, от це він, людина в футлярі, це людина, яка живе за певними схемами, за певними інструкціями, циркулярами, яка не може відійти бодай крок від цих інструкцій, Ця це людина в чомусь викликає насмішки. Так от він дуже часто любить: от Чехов наголошує, що він там, от це його викликає. Прилив такого, приплив такого натхнення, такого зачудування, ентузіазму, коли він каже антропос та тобто він насолоджується цим словом так Чехов дуже іронічний, як завжди, майже дуже тверезий, дуже реалістичний в оцінці своїх персонажів. Але я думаю, все таки слово антропос ми маємо оцінити. Досконалі звучання, але мене навіть не це найбільше тут цікавить. А я хотів би звернутися до якраз тих лінгвістів, тих дослідників, до тих етимологів, точніше, які виводять існування слова антропос із двох понять давньогрецьких: аноатрон, антропос, аноатрон це той, хто дивиться вгору, і це власне, ще одна дуже важлива. Антропологічна характеристика, людська характеристика отже, людина істота, яка здатна дивитися вгору, і оце прямоходіння створює можливість дивитися вгору. І це людина це істота, яка співміряє себе із чимось, що є вищим за неї, і далі ми потім десь про ці моменти теж будемо говорити. Я спробую так дуже ризиковано, напевно. Звернути увагу на китайську традицію, і коли ми там говоритимемо про людину і про людське, про гуманне, ми там теж побачимо певні паралелі із тим наскільки людина співміряється із, із чимось вищим за неї, зокрема як людина в китайській традиції. Уподібнюється і порівнюється, зіставляється із небом, тобто людина, яка щоразу відчуває себе під цим небесним простором, під владою неба. Оця ієрархія, яка вкрай важлива, те, що перевищує і переважає нас. Отже. Цей аспект теж дуже важливий, якою смірою, ось ця етимологія антропос, істота, яка дивиться вгору, ну виводиться певним чином із тієї класифікації, коли все ж таки ми намагаємося типологічно розрізнити, що властиво для людини, і що для тварини. Тварина зазвичай дивиться на власне черево, вона дивиться вниз. вона... Якось ну чи принаймні вона не, не здатна ось до такого прямоходіння. Ну там хіба що це може робити? Зрозуміло, що ми кажемо про людиноподібних мав, чи як ви знаєте, ми це питання вже зачіпали антропоїдів. Та тобто зараз прийнято вживати саме цей термін антропоїди. Там дещо інаша ситуація, але в цілому, коли ми кажемо про тенденцію, ми кажемо, що от власна людина це якраз те створіння чи та істота та сутність, яка пов'язана із усвідомленням. Наявності чогось вищого, принаймні мови, чи то давньогрецька, чи то, як ми потім побачимо, китайська, вони схильні до саме такого акцентування, і це, як на мене, вельми важливо. Рухаємося далі. Ось тут ще деяка схематизація. Я наводжу, звичайно, дуже такі банальні загальникові. Класифікації, які стосуються виділення атрибутів людського, і ось тут ми переходимо до відомого такого популяризатора філософської і психологічної думки. Це безумовно Еріх Фром. І ось тут він в одній з своїх праць наводить такі чотири ознаки. Звичайно, вони не вичерпують атрибути людського. і Зверніть увагу на те. Що е, всі ці, е, ну чи майже всі три з чотирьох е, ці атрибути вони вже були відомі е, тим же ж античним мислителям, більшою чи меншою мірою. Про це говорили і до Сократики. Приміром, в Геракліта, ми знаходимо ось цю ідею в одному із його фрагментів: про те, що людина є е, на загал істота соціальна, вона не може жити. Десь поза певною спільнотою, це може бути або якась звіряча така істота, або ангелоподібна. Це може бути святий, але це виключні випадки. Але зазвичай людина належить до соціуму. Звісно, це ідея, яка була поглиблена в Арістотеля, і саме висловлювання «Zoon politikon», як правило. Корелюється і пов'язується асоціативно пов'язується саме із Арістотелем. Зрозуміло, так само той же ж Арістотель, про що я говорив декілька хвилин тому, це той мислитель, який вказував на відмінність людської природи від вегетативної, рослинної і сенситивної і тваринної, чуттєвої, і це якраз ось цей вимір, який потім на латинському ґрунті. Означався через словосполучення анімальраціонале. Отже, в античності ці два моменти виділялись. Третій момент істота, яка щось виробляє. В того ж таки, Аристотеля. Ми знайдемо чимало рефлексій, які стосуються поєсісу. Тобто, пригадуєте, Арістотель говорив про декілька вимірів пізнавальної діяльності. Він говорив про Софія. Теоретичне знання, про фронезіс, практичне знання і про поєсі знання, яке пов'язано вже відповідно, не з пізнанням об'єктивного світу в теоретичних науках, не в пізнанні людського суто світу нашої поведінкової діяльності, це власне ось ця практична мудрість. А третій цей вимір, який він. Дуже теж детально аналізує це, якраз наша здатність щось виробляти цей вимір поєсісу чи техне майстерність по виготовленню певної речі. Отже, гомофабер, це теж та історія, так би мовити, яка сягає своїми кореннями античності, і, зокрема, того ж таки Арістотеля, меншою мірою в античності досліджували. Ту іпостас людини, яку ми можемо схопити слідом за Фромом, той вимір людини, яка не просто творить, яка не просто щось виробляє, а творить саме символи, і ми нерідко кажемо про те, що людина щоразу творить певні тексти. В якомусь ну, дуже загальному вимірі, як ми кажемо про тексти, а тексти це послідовність тих чи інших знаків, тих чи інших символів. Так? Тобто, як завгодно ми це можемо описувати, чи це тексти музики, чи це тексти літератури, чи це в науковому вимірі тексти. Ми тут якраз аналізуємо оцю Якраз і постась людини як здатно творити символи, а от цей аспект. Далі рухаємося. Наступний слайд я хотів би все-таки звернути увагу на одну цитату із Василія Великого, яка дуже добре нас вкотре налаштовує на сприйняття людини як істоти, яка володіє словом, і ось тут ми знову ж таки натрапляємо. Тобто, зрозуміло, це п'яте століття нашої ери, зрозуміло, це епоха середньовіччя, і дуже добре в гоміліях Василія Великого. Ми знаходимо один із пасажів, де він дуже добре акцентує увагу на тому, яким чином людина оперує словом. Отже, Бог Творець дає нам слово для вжитку. Аби ми могли одне одному відкривати задуми серця, та щоб через спільність нашої природи зверніть увагу, через спільність нашої природи кожен міг поділитися з ближнім своїми думками, виносячи назовні свої задуми, наче коштовності зі скарбниці серця. Там я от речі певні пропустив. Якби ми мали тільки душу не огорнену тілом, то могли б читати думки одне одного. Але оскільки думки породжує душа схована за завісою тіла, то для того, щоб відкрити приховане потрібні слова. Тобто Василій Великий тут якраз наголошує на тому, що ми от з ближнім ділимося думками цей комунікативний. Вимір, але водночас він наголошує на тому, що ми через слова здатні відкрити те, що по суті є прихованим. І тут дуже цікава ідея, коли все ж таки. Він наголошує на оцій здатності людини передавати ті чи інші думки. Можмовля, він припускає можливість, що вони можуть передаватися якби не тілесно, не через якісь звуки чи якісь знаки. Але очевидно, ми, допоки ми обмежені тілесно, ми повинні вдаватися саме до слів, і це такі достатньо цікаві рефлексії, які вже... Досить добре тут виражають ідеї, ось як мінімум цих двох вимірів мови, тобто вимір адекватності висловленого до того, що ми промислюємо, і мова як засіб комунікації, як те, що дозволяє нам інтерсуб'єктивно встановлювати якісь спільності і знаходити Якесь порозуміння з іншими людьми, та тобто якось реагувати на те, що відбувається в е суспільному вимірі, рухаємося далі. Отже, наступний слайд, якраз от ми ще раз наголошуємо на тому, як один з найвидатніших філософів ХХ століття Людвік Вітгенштайн, ну по суті. Це філософ, який найбільше долучився до того тренду в західному мисленні, який отримав назву linguistic turn, лінгвістичний або мовний поворот. І, як ми знаємо, Вітгенштайн вважав, що по суті, єдина по-справжньому вагома і суттєва проблема для філософії це саме проблема мови. І два ключові його тексти, який один був виданий за його життя, інший вже посмертно. Я маю на увазі трактатус філозофікус» і другий твір, який в оригіналі звучить як «Philosophical Investigations». Ці два твори, так званого раннього Відгенштайна і пізнього Відгенштайна, якраз налаштовують нас на обговорення проблематики мови. Причому в першому випадку Вітгенштайн все ще тяжіє до парадигми того, що він називає ідеальшпрахи ідеальної мови він все ще сподівається на те, що можна знайти певну мову, яка цілком адекватно відображатиме реальність світу. Тут він в чому спирається на свого натхненника багато в чому на свого інспіратора Бертрана Рассела, який в концепції логічного атомізму вже наближався до такого роду пошуків, і намагався якраз показати, як мова може відображати атомарну структуру світу через. Якби мовні атоми, так би мовити, і логічні атоми. Ми можемо відобразити дійсність того світу, який нас оточує, і Відгенштайн, звичайно, він каже про таку по суті кришталеву цю мову, дуже точну, дуже вивірену мову, яка може відобразити світ. І це власне те, що і Відгенштайн, і приміром. В неопозитивістів. Ну, ви знаєте, були логічні позитивісти, лінгвістичні позитивісти, але вони дуже тісно переплітали свої зусилля, по суті. Так от вони схильні були говорити і він, і вони, тобто Вітгенштайн і неопозитивісти, зокрема, представники віденського гуртка, вони говорили про семантичний і синтаксичний виміри мови. І ось тут наступний слайд. Я хотів би наголосити якраз на тому, що по суті десь дуже грубо і дуже схематично ми б могли оці головні аспекти мови якраз виразити через семантичний синтаксичний і нарешті прагматичний вимір чи прагматичний вимір мови. Отже. Кажучи в загальному ранній Вітгенштайн, який претендував все ще на те, що мова це якраз сукупність знаків, які можуть відповідно відобразити реальність світу, там от він казав про ізоморфію та про точне відтворення в мові реальності світу. То він і логічні позитивісти, лінгвістичні позитивісти переважно. Вказували на семантичний і синтаксичний аспекти мови, скажімо, той же ж Рудольф Карнап він казав про семантичну і синтаксичну помилки, які треба елімінувати з мови і таке інше. Але пізній Відгенштайн, зокрема, як автор логічне, перепрошую як автор. Філософських досліджень він апелює вже до прагматичного виміру мови, себто його більше цікавить не так мова, як мовлення, мова в тому, як вона функціонує практично в вимірі інтерсуб'єктивному, і це досить добре він показує у своєму другому опус магнум саме в праці філософські дослідження. І власне ця робота справила дуже серйозне тобто, вона справила величезний вплив, мала велике значення для подальшого використалізування проблематики мови саме у вимірі використання мови. Мова це передусім те, що стосується мовлення, оці мовні ігри, родинні спорідненості, ці ідеї. Піснього Відгенштайна, вкрай важливі, і, до речі, пісні Відгенштайн опонує античні традиції, зокрема Сократові, який виходив із засади, що, мовляв, ми можемо ми можем досягти чи домогтися певної. Уніфікації в розумінні тих чи інших понять, ми можемо наперед визначити дуже строгу семантику тих чи інших концептів, і ми маємо тут строгості досягти. Там в 17 столітті подібні речі висловлював Рене Декарт, кажучи про те, що ми маємо домовитися про поняття, от як строго вживати ті чи інші слова. Ті чи інші концепти, але Відгенштайн, все ж таки, в пізній період своєї творчості схильний вважати, що ми ніколи не можемо раз і назавжди визначити семантику якого слова. Слово в живому мовленні щоразу, так би мовити, обростає новими значеннями, і ми не можемо передбачити цих значень. Оцей вислів Відгенштайна про те, що це подібно до того, як хмари. На небі, так коли ми бачимо, як вони рухаються, як вони міняють свою форму. Ось це приблизно так, як розвивається мова. Ми заздалегідь ніколи не можемо передбачити, як це відбуватиметься, як те чи інше слово набуватиме якихось нових значень, і і так далі. Рухаємося далі. Наступний слайд. Отже, ще один мислитель ХХ століття, який проблематиці мови приділяв далеко не останню роль. Хоча, передусім, ми його знаємо як про як про онтолога, і ми говоримо про нього в цьому контексті найбільшою мірою, як про людину, яка в першу чергу мислителя, який найбільше приділяв увагу проблематиці буття, отже, це така путівна. Для нього зірка та ось це питання пробуття щоразу інспірувало його, але тим не менше, ми мусимо визнати, що не тільки ранній відґерешую, не тільки ранній гайдеґер, який зокрема вказував зараз. Про це ми ще будемо говорити детальніше, вказував на екзистенціал мовлення. І він говорив, що це один з ключових екзистенціалів, але і особливо пізній Вітгенштайн наголошував на тому, що власне проблематика мови є одна із ключових, і одна з найважливіших його пізніх робіт, так і називається в оригіналі Утавексу шпрахе» дорогою до мови. Ось це той україномовний переклад, який. Вийшов у 2007 році у Львівському видавництві літопис. Ось перед нами титулка цього видання. Там ми бачимо деякі невеликі його роботи, які зібрані, які стосуються саме проблематики мови. Наступний слайд хотілося б сказати власне про. Ось ці три споріднені екзистенціали, які Гайдегер виділяє ще в буті і часі, ну тобто, там є маса екзистенціалів. Ми пам'ятаємо, що гайдегер протиставляє на самому початку по суті. Роботи буття і час протиставляє екзистенціали. Я просто нагадую, до категорій. Тобто, він каже, коли ми ведемо мову. Про об'єктивний світ процеси в об'єктивному світі ми, звичайно, оперуємо таким звичним для філософії поняттям як категорії, але коли йтиметься про людське буття, людську екзистенцію, людське існування, то ми тоді повинні використовувати саме поняття екзистенціал на противагу до категорії, і власне, він ось такі серед інших виділяє. В такому дуже тісному взаємозв'язку саме екзистенціали, ну тут, можливо, далеко не найоптимальніший переклад, знаходжуваність befindlichkeit, З ну, їх befinden, знаходитись, десь перебувати. Відповідно, Дасферштейн розуміння і дірейде мовлення, тобто він каже, що людина, стикаючись із світом, ну ми пам'ятаємо дазань як ідевельзайн, ось буття як буття у світі, і ми щоразу знаходимося в певній історично визначеній ситуації, і ми її намагаємося якось зрозуміти. І це розуміння виявляється у нашому мовленні, і, відповідно, далі в нашій інтерпретації, в нашому тлумаченні. Тобто Гайдегер вказує на те, що мовлення це якраз те, що оприявнює розуміння людиною свого перебування у світі, свого знаходжування у світі. І, звичайно, ми не можемо не. Слідом за Гайдегером, не сказати про те, що в нього не лише йдеться про мовлення, а на відміну від шпрахи мови, мовлення пов'язано з таким феноменом як мовчання. Тобто, будь-яке мовлення потребує якраз ось цього інтерактивного, інтерсуб'єктивного виміру. Ми щоразу маємо на увазі присутність іншої людини, яка нас слухає. А ми слухаємо цю іншу людину, Це ось ця інтерсуб'єктивність. Так от варто звернути увагу, що цей момент в подальшому він посилювався, і, взагалі, ми можемо сказати, що гайдегер уже в пізній свій період, так звертаючись до проблематики мови, він в чомусь доволі часто перетинався з. Тим же ж Вітгенштайном, але, от маючи на увазі ось саме момент знову ж таки мовлення, ми маємо усвідомлювати, що це дуже близько до того прагматичного виміру мови, який досліджував в своєму другому великому творі Людвік Вітгенштайн. Отже, по суті, ранній гайдегер і пізній Вітгенштайн, тобто Гайдегер, який каже про мовлення як екзистенціал. Про рейте, а не шпрахе, і пісній Вітгенштайн, який каже про те, що мова існує в цьому живому контакті, по суті, як мовлення, ось ці, знову ж таки мовні ігри, шпрахшпіле, як це деколи цитується німецькою чи там англійською мовою, ми бачимо, що. Тут вони дуже перетинаються, тобто ранній гайдегер і пізній Вітгенштайн. Я хотів би звернути вашу увагу на те, що ось цей момент їхньої зустрічі так дещо образно про це каже видатний американський філософ другої половини ХХ століття Річард Рорті. Річард Рорті каже, що от, власне. Ранній гайдегер і пізній Вітгенштайн якраз сходяться в дуже подібному насправді розумінні сприйнятті саме феномену мовлення. Отже, прагматичний вимір мови в пізнього Вітгенштайна і екзистенціал мовлення в раннього Гайдегера. Отже, це ті два ровесники і два філософи, дуже все ж таки різної долі і різних. Інтересів філософських, але на якомусь своєму шляху вони таки перетнулися, і є чимало спільного, на що, як на мене, вельми справедливо вказує американський неопрагматист Річард Рорті. Наступний слайд. Ось тут ми і до американців зараз звернемося, саме до Едварда Сепіра і Бенджаміна Лі Ворфа, які запропонували ну тут теорія сепіра Ворфа, це все ж таки радше гіпотеза Сепіра Ворфа. Ми стикаємося із бажанням якраз пов'язати мову з ну, структуру мови із процесом мислення, тобто, ми не можемо не бачити того, що. В певній мові і в певній структурі мови завжди знаходиться якась така дуже неповторна унікальна природа, яка не може не впливати на носія відповідної мови, що було сказано на самому початку. Так от важливо наголосити на тому, що Згідно із цією гіпотезою, люди, які говорять різними мовами, насправді дуже по-різному сприймають світ і по різному мислять. Це така засаднича річ для власне Ворфа, який займався природничими науками, але на якомусь етапі його зацікавила сфера власне лінгвістики, і ми кажемо про лінгвістичну чи мовну релятивність, і, власне, такий фаховий лінгвіст Едвард Сепір багато в чому є там перегуки між їхніми підходами. Так, от вважається, що можна говорити про два варіанти цієї гіпотези. Більш жорсткий варіант, який зводиться до того, що мова повністю визначає наше мислення, ну, скажімо. Там англійська мова, якщо це наша рідна мова, якщо ми знаходимося в просторі цієї мови, в стихії цієї мови, якщо ми мислимо цією мовою, якщо вона нас детермінує, то дійсно і наше мислення цілком залежне від структури цієї мови. Є м'якший варіант, коли мова лише впливає на мислення. Лише ну суттєво, але власне вона повністю не детермінує наше мислення. І в цьому зв'язку, раз ми кажемо про англомовних авторів, переходимо від німецькомовних до англомовних авторів. Ну, от справді є такі достатньо прості приклади, які показують наскільки. Англійська зокрема мова володіє своєю неповторною специфікою, і будь-які переклади дуже часто виявляються неспроможними передати природу і е, саму е, таку е, сутність цієї мови. Ну, приміром, коли ми кажемо е, англійською I like you», та то відповідно багатьма мовами це дуже важко перекласти. Ну, зокрема, ми кажемо, ти мені подобаєшся, чи «ту мі п'яче італійською мовою. І так далі. Тобто ми кажемо, що в англійській мові є ось ця така ну, в чомусь егоцентрична, але активна позиція I like you. Тобто тут наголос на. Першій особі, а не на особі ти. Тобто, коли ми кажемо ти, мені подобається, звичайно, тут акцент робиться на ти, а не на я. А в англійській мові зрозуміло, що тут виявляється певний знову ж таки егоцентризм I like you. Так? чи там Тумі tu me з іспанською мовою, та ці речі, ти мені подобаєшся, вони інакші. Тобто, мовець англійський він на ці речі все-таки дивиться е, суттєво інакше. Чи коли той же ж італієць скаже: Бізонія лавораре потрібно працювати, це таке знеособлене речення. Англієць ніколи не скаже знеособлено. Він завжди буде конкретизувати і уточнювати «you must do it» чи «we must do it». Тобто, завжди буде чітко наголошено на тому, хто є носієм певної дії, хто є прилученим конкретно до певної дії, і це до речі, певним чином, створює оцю ситуацію здатності брати на себе відповідальність. Тобто не можна там, скажімо, німець скаже: «man muss das tun», треба це зробити. Та? Man, ось це знеособлена оця частка німецької мови, «man muss das tun». Англієць завжди уточнить і скаже you must do it» та чи «we must do it». Тобто, це такі можливо дещо примітивні приклади, але тим не менше вони показують наскільки структура мови, мовні конструкції, наскільки вони все таки впливають на нашу самоідентифікацію. І навіть на наші дії, бо знову ж таки, і цей певний егоцентризм і ця відповідальність вони дуже органічно випливають із структури самої англійської мови. Деякі ось цих прикладів ми спробували навести. Отже, наступний слайд, ось тут я так можливо надто. Претензійно і дещо ризиковано, все таки хочу звернутись до прикладів китайських іерогліфів. Я на жаль не знаю китайської мови і тільки на рівні певних ну важливих насправді іерогліфів Можу продемонструвати певні речі, і мені б хотілося все таки тут певні закономірності теж виявити і показати наскільки це суголосне із певними речами, які говорились Сьогодні на початку, зокрема у зв'язку із поняттям Антропос. Пригадуєте, Аноатрон, істота, яка дивиться вгору. Отже, ми бачимо перший іерогліф в самому верху. Ну, це ми дуже часто в філософській літературі стикаємося із Жень, та ми відтворюємо це своїми. Фонетичними засобами саме в такий спосіб. Очевидно, звук ж для китайців є мало властивий. Це радше подібно на лень. Ну, взагалі важко, важко це передати, але ось це, по суті, центральна категорія конфуціянства, яку ми перекладаємо і як гуманність, і як людинолюбство, і як. Власне, милосердя до інших людей. Ось пам'ятаєте, коли Конфуція питали про сенс цього, як ми кажемо, Жень, очі, цього нєнь, то він казав: не робіть іншим того, чого не бажаєте собі. І, власне, ось ця людина, та в чомусь цей іерогліф він схематично нам. Десь це нагадує нам людину, так? тобто Жень, власне, як ми кажемо, це ось цей іерогліф, який позначається в такий спосіб. І тут вгадуються образи, якийсь певний силует, такий дуже умовний стосовно людської істоти. Але дійсно, ось це ключовий іерогліф для і ключове поняття для конфуціянства. Наступний нижче розміщений іерогліф, який означає великий, тобто ми бачимо, що людина якби піднімається до якогось вищого рівня, і ця перекладенка, так би мовити, вона вказує, що ось великий, та? тобто він вверх тягнеться ось ця лінія, і ми до чогось відповідно рухаємося. Є, з'являється певна ієрархія, та є, є хтось більший, є великий хтось, Та, Тобто, ось це схематично так позначається. І нарешті внизу, ну там да, начебто, от мені важко це, звичайно, передати, так як це китайці роблять, це там умовно та да", приблизно звучить. І далі найнижче ми бачимо той ієрогліф, який по суті. Тянь Конг, тянь в першу чергу, тянь. Та, от тянь, ми бачимо цю, цей перший елемент. Це власне небо. Небо. Тобто, ми бачимо по суті людина великий, і ось ця найвища перегородка, та оця перекладинка, яка показує ось по суті слідування до чогось найвищого. Тобто, небо зображається саме таким чином. Ми бачимо, як. Людина великий і небо тут є певна така суголосність і певна ну градація, певний перехід від людини до неба до чогось найвищого. І знову ж таки, як на мене, ми можемо провести таку далекосяжну паралель із антропосом, із людиною, як це розуміє грецька. Лінгвістична традиція, отже, людина як істота, яка здатна дивитись згору, а в китайців безумовно тянь небо, повеління неба, в того ж таки конфуція, ми постійно з цим стикаємося. Влада чогось вищого, влада неба, і це дуже яскраво іерогліфічна система письма, яка нараховує декілька тисяч років. Вона, ну хоча там кажуть, що. Деякі відбувалися спрощення, але на загал, звичайно, це дуже складна система, яка тим не менше дуже добре показує наскільки ми можемо переходити від людини до неба, і як це виглядає так достатньо логічно і послідовно, коли ми. Стикаємося із щонайменше цими іерогліфами. Хоча, чесно кажучи, я от відразу наголошую на тому, що це така дуже аматорська спроба, але все ж таки мені видалося дуже цікаво провести цю паралель між давньогрецьким антропосом і відповідно цим жень, чи тянь, як це виглядає в китайській мові, зрештою. Коли ми кажемо про сам Китай, ну якщо буде змога, тут я на жаль не додав цього ще теж цікавого, як на мене, матеріалу. Стосується він позначення самими китайцями своєї країни. Це ми кажемо там Китай, чи англійці кажуть Чайна, чи там німці кажуть хіна, і в якийсь інший спосіб дуже подібно говорять про цю країну. А самі китайці називають свою країну дослівно, серединна країна а, і Джонгуа, Джонгуа. Тобто, якщо ви там наберете Китай і подивитеся в ви перекладачі, ви, ви побачите, що там є два ієрогліфи, Зліва той ієрогліф, який власне показує серединність, це середина ієрогліф, а інша це країна. Тобто Китай це є серединна країна, це країна посередині. Тобто, зважаючи на цю систему і ми дуже багато можемо виявити чогось важливого про стиль мислення і самоусвідомлення, самоідентифікацію в даному разі китайців. Тобто, яким чином мова говорить нами, вона дуже багато чого розповідає про нас. Отже, тянь те, що вгорі, разом з тим, говориться про... Власне під небес країну Китай як під небесну під небом, та і водночас вона характеризується як країна посередині. країна посередині. Отже, цей момент теж варто відзначити. Хоча, зрозуміло, ми в сучасному світі не так часто говоримо про ієрархію. Ми частіше все-таки схильні говорити про якісь такі горизонтальні зв'язки, мережеві зв'язки. Напевно, вам відома відносно недавня книжка площі і вежі Ніла Фергюсона, де він власне підкреслює, що зараз епоха радше не ієрархії, не веж, а власне епоха скоріше мереж, і епоха така горизонтальна. Епоха площ. Наступний слайд. Я хотів би звернути увагу власне, на те джерело, яке багато в чому має супроводжувати і передусім філософів, але і філологів, теж не в останню чергу, тому що тут така в гуманітаристиці, в гуманітарній сфері дуже така серйозна спроба видання, яке ну, налічує. На сьогодні чотири томи, там п'ятий мав вийти, наскільки я знаю, в середині 2020 року, минулого року. Ну, але напевно саме у зв'язку із тими непередбачуваними обставинами, пов'язаними із пандемією. Напевно, там дещо загальмувався цей процес, але це деталі, які не такі важливі. Все таки ті чотири томи, які ми вже. Маємо причому, по моєму у 2016-му вийшов четвертий том. Це справді ось таке, як на мене, серйозне досягнення. Це справді великі заслуги наших гуманітаріїв, які долучились до перекладу цього первинно французькомовного видання. Європейський словник філософії дуже цікавий такий підзаголовок. Якщо ви його розкриєте, ви це легко виявити. Лексикон неперекладностей, лексикон неперекладностей, але тим не менше це спроба все-таки знайти якісь точки дотику, і ми тут справді бачимо і правда вегейте, і інші чута от власне варгайт, оці поняття, там, і арабський відповідник. Тобто облік, власне, миттєвість по-данськи, інші, інші поняття, які так чи інакше тут в цьому словнику досліджуються, і це справді дуже важливе читання, як на мене, для будь-якого гуманітарія. Але що мене найбільше все ж таки, ну в даному разі, на те, що привабило, але на що я хотів би звернути увагу. Це власне на авторку на Барбару Касен, яка кажучи, кажучи про ці проблеми лінгвістичні, про те, яким чином ми можемо переходити до якихось ну справжніх досліджень в плані понять того чи іншого, чи давньогрецького, чи латинського, чи французького, чи англійського, чи німецького поняття, ми все ж таки. Повинні дуже детально проникнути в етимологію цього поняття, побачити, як воно виникало, яким, знову ж таки обростало семантичними новими значеннями. Тобто, ну це очевидно, то я висловився. Але що дуже цікаво, Барбара Кассен. Ну вона звернула увагу на якісь такі дуже на перший погляд вже звичні для нас речі, але ми деколи проходимо повз них і їх не помічаємо. Тобто вона казала, що якось в різних там вона і писала про це, і висловлювалася на різних там майданчиках. Вона ось наводить цей приклад як. Різні народи в межах різних цивілізацій прийнято звертатись одне до одного в плані привітання. От як ми вітаємось, як віталися в давній Греції люди, як віталися в Римі, як потім почали вітатись в новочасній Європі, чи там в середньовічній Європі віталися, як на Близькому сході вітаються, чи як, наприклад. Вітаються в інших обширах. Тобто вона каже, що от, дійсно, коли давні греки е, зустрічалися, вони зазвичай говорили одне одному хайре, що означало радій, насолоджуйся. Е, коли в Римі люди зустрічались, вони одне одному казали вале. Будь здоров, тобто, ну до речі, нерідко, і ми використовуємо таку форму звіт з, вітання, здоров, там здоров, будь здоровенькі були, там тримайся і таке інше. Коли ми говоримо про близький схід, каже Барбара Касен, на це звертає увагу, то ми здебільшого стикаємося із висловом шолом чи там салам, що означає мир вам. Там шолом алейхем, і, там салам алейкум і таке інше. Та мир вам, тобто тут бажається миру. Тобто, це якби інше побажання, це інша форма віти, це інша цінність, на, на, на яку звертається увага. Тобто шкала цінностей інакша. Це бажання чи радіти насолоджуватись, чи бути в доброму здоров'ї, чи власне бути в мирі. Тобто не допустити війни. Чи, скажімо, більш нейтральні форми звертання, коли ми бажаємо там «гутен гутентак, чи бонжорно. Ну там, принаймні в європейських мовах, дуже це усталено, чи доброго дня, коли ми кажемо. Зрозуміло, що це ось така достатньо нейтральна форма. Ми просто бажаємо провести гарний день, аби в людини там це до речі дуже останніми роками це дуже добре помітно, як в мові це виражається, коли в сфері обслуговування ну завжди в кінці, як правило, вживається якраз словосполучення доброго дня. Так? Тобто, ось це важливо. З іншого боку, та вітання можуть бути інакші: на кшталт там, слава Ісусу Христу, чи Крискот там особливо в католицьких німецькомовних країнах, чи як ми там не тільки до речі, релігійні люди, які висловлюються там, Христос рождається в певний період часу, чи в певний період часу Христос Воскрес. Тобто, звичайно, це віддається належне певному періоду. в... Житті так, представників якоїсь цивілізації, тобто, ми кажемо про ментальність, ми кажемо про історичні речі, про якісь важливі цінності, які закарбовуються у наших привітаннях, у нашому способі вітатися одне з одним. Ну і власне, на наступний слайд, ми вже так потрошки будемо завершувати, коли ми кажемо про переклад, ну тут знову ж таки Барбара Касен. На самому початку, вже в першому томі цього словника, вона, як на мене, і там співавтори наголошують на щонайменше двох традиціях чи двох типах розуміння перекладу, що являє собою переклад і як це закарбовується в тій чи іншій мові. Тут наводиться два поняття з італійської мови, традуторе і традіторе. Отже, «традуторе» – перекладач, традітори зрадник. І, очевидно, там і в французькій мові теж наголошується на тому, що і в французькій мові, ось це слово, ну, зрештою, романські мови, італійська, французька і інші вони дуже близькі в багатьох аспектах. І тут якраз робиться акцент на тому, що при перекладі відбувається все-таки це близько певна ну, така. Якась непевність, якась не, нечіткість, неоднозначність, ми чомусь можемо зраджувати при переході там, з однієї мови на іншу. Дещо інший момент демонструє німецькомовна традиція, де übersetzen – це інфінітив, який тут більше пов'язується з поняттям überliefern, тобто перекладати як щось. Якби переводити в вимір традиції, хоча традитори традиціоне тут теж дуже близько до цього. Але в німецькій традиції все ж таки є менше ну, такого, якби негативного кореляції з негативними словами на кшталт зрадника. Традитори нічого подібного, скажімо, в німців ми не знаходимо і взагалі. Поняття зрада, зрадник там зовсім інші поняття висловлюються. Тому тут більше звертається увагу, звертається увага не так на складність перекладу, як на оцю ситуацію традиції. Тобто, коли ми перекладаємо щось, то ми ну долучаємося до бо «überliefern» – це власне передання в сенсі. Традиції ми долучаємося до творення чи трансформації певної традиції, тобто є ось ці два. Ну, багато в чому відмінні, відмінні підходи. Так, отже, далі рухаємося. Наступний слайд. Ну, це окрема тема, вона дуже велика. Я на початку якось її назвав, чи принаймні так проартикулював в загальному сенсі. Тобто мова йде про певні окремі мови. Ну візьмімо для прикладу французьку мову, так. Є французька мова, жива мова, яка використовується там у Франції, там використовується в Швейцарії частково, там використовується в Бельгії, частково використовується частково в Канаді, в якихось африканських країнах і таке інше. Та тобто, ми в кінці ще побачимо карту поширення мов по світі. Там певний колір буде за французькою мовою закріплений. Так, от ну, це така достатньо проста річ, зрозуміло. Так, от є французька мова. Далі ми рухаємося, коли йдеться про таку генеалогію виникнення мови. Ми рухаємося до Латини. Зрозуміло, що Латина була колискою, так би мовити, для всіх романських мов: чи це португальська, чи це іспанська, чи та ж французька, чи італійська, чи румунська мова. Ну, зрозуміло, так. І ми е, усвідомлюємо, що ось є дійсно перехід від прамови. Отже, для французької такою прамовою була вульгарна Латина. Ну так, ми знаємо історичні події, поширення Римської імперії, завоювання там носії Латини вони поширювали серед завойованих народів Латину. Латина була престижною мовою і таке інше. Але далі ми розуміємо, що е, передувало е, певним чином е, е, була якась прамова, яка раніше виникла ніж Латина. Відповідно, ми кажемо. Про якусь індоєвропейську мову, індоєвропейську мову. Та тобто е, далі ми ще рухаємося, і ми кажемо про так звану макросім'ю ностратичних мов і таке інше. Навіть лінгвісти багато хто схиляється до того, хоча знову ж таки це лише гіпотези, що все-таки є підстави говорити, е, що була в основі якась єдина мова. Єдина мова, і, можливо, колись вдасться її реконструювати. Але знову ж таки, ось тут я деякі приклади хотів би навести, яким чином от в лінгвістиці, порівнянні лінгвістиці, історичній порівнянні лінгвістиці, оці речі дуже гарно досліджуються. Це лише така малесенька вершина айсбергу. Звичайно, ми не можемо про це говорити достатньо детально і. Все ж таки, я не лінгвіст, я дещо поверхово про це можу судити. Але тим не менше, ось яскраві приклади того, як з латинських першоджерельних, так би мовити, понять в тих чи інших романських мовах утворилися відповідні поняття, і як тут завжди на суто фонетичному рівні відбувалися. Закономірні такі процеси, от, як в звуковому відношенні така була строга відповідність та, між от, ла, власне лактем, молоко, французьке ле з те, яке вже не читається, це в старофранцузькій мові, це те, читалося. Потім іспанське лече, італійське латте, і румунське лапте. Отже, ле, лече, лате і лапте. Тобто, ми бачимо це відповідно розгалуження первинного латинського слова ляктем, і точно ті самі відповідники ми бачимо у слові «noctem», французька нуї, відповідно, іспанська ноче, італійська «notte» і румунська ноапти. Ну тобто, зрозуміло, що ми десь можемо долучати сюди суди португальську. Але в кожному разі оці відповідності фонетичні вони є дуже строгі. Тому я до чого це просто приклад, аби показати, що лінгвісти можуть дуже легко віднаходити якісь закономірності і, звичайно, досліджувати якби функціонування мови. Беручи до уваги суто сучасні мови в їхньому живому розвитку, але апелюючи до прадавньої мови стосовно цих мов. Тобто ми кажемо про якусь окрему мову, це французька, далі ми кажемо це як власне, одна з романських мов, далі ми йдемо до Латини, і далі власне, ми рухаємося до якихось основ, і якраз тут. Є досить серйозні досягнення, які, зокрема, я згадував такого американського лінгвіста. Ну він вже покійний давніше це власне Моріс Сводеш, який досліджував якраз подібного роду речі. Він виділяв так звану базову лексику і намагався реконструювати ті речі, які, власне, дозволяють нам говорити про. Якісь процеси в історії, ну, наприклад, ми кажемо про міграції індоєвропейців, багато в чому виходячи із дослідження лінгвістики, отже, історичної лінгвістики, як ці міграції відбувалися, як от індоєвропейські мови поширювалися. А як там, скажімо, поширювалися іншого типу мови? Це дуже добре фіксується. Я не хочу вже вникати в ці подробиці, значить. Далі, наступний слайд. Ось тут ми е, спостерігаємо якраз поширення мов. Ну це така, можливо, дещо спрощена схема, але ми дійсно е, бачимо поширення основних мов, і, і до речі, на цій карті, принаймні, ми дуже добре бачимо і окремо виділено україну, українську мову, окремим кольором. І ми спостер... ну є. Ви бачите, є країни, де не, не є вони спеціально зафарбовані. Але е, така загальна картина, звичайно, перед нами постає так, от зрозуміло, що все-таки переважна більшість населення світу, звичайно, це все таки індоєвропейські мови. Тобто, якщо ми будемо брати до уваги чи то англійську, чи то іспанську е, мову, ну чи слов'янські мови, ну саме індоєвропейські мови, вони поширеними окрема історія, безумовно, це Китай. Ну, ми знаємо, що четвертина населення землі ну, дуже грубо, та четвертина населення землі говорить китайською, як рідною, та тобто десь півтора мільярди, це ну, така достатньо велика чи навіть більша чисельність на населення, і це теж така дуже поширена мова. Це, між іншим, тут є такий, напевно, вам відомий жарт, коли задають питання, яка мова є найпоширеніша у світі. Якщо говорити строго, і коли ми кажемо про рідномовців, те, що native speakers, та, тобто люди, які певною мовою говорять як рідною, то безумовно першість належить китайцям. Тут нема жодних сумнівів. Але коли ми кажемо про реальну поширеність мови у світі, то згідно із цим жартом, насправді найпоширенішою мовою є «broken English», тобто ламана. Англійська така спотворена, вульгаризована, дещо спрощена англійська мова. Тобто, звичайно, ми можемо зараз наводити ще якісь важливі приклади щодо і труднощів перекладу, і певних невідповідностей, і того наскільки ми дуже часто знаходимося в певних детермінаціях, які ми ніяк не можемо подолати і. Знову ж таки, тут є чимало проблем, але знову ж таки, я думаю, ми все ж таки зможемо якісь речі прояснити, можливо, їх більш детально експлікувати і торкнутися їх. Я все ж таки хотів про ці приклади труднощів перекладу сказати більш детально, але можливо, вже в процесі дискусії ми цьому аспектові приділимо Більше уваги. Я хіба що навздогін хотів би ну, вказати для принаймні філософії все-таки дуже дві важливі мови, це просто як приклади, як на мене, достатньо промовисті, показові, такі репрезентативні. Я маю на увазі приклад німецької і англійської мови, коли ми говоримо про ті чи інші поняття. Ну, от ми маємо перед собою поняття майнд. Отже, коли ми торкалися питання, ну скажімо, тих чи інших процесів в рамках так званого англосаксонського світу інтелектуального, та чи англомовного світу, English-speaking world, то звичайно, ми розуміємо, що там власне, от філософія of mind», філософія свідомості, як часто перекладають. Це дуже важливе взагалі поняття Майнд. Ну, ми знаємо, є такий дуже популярний, дуже престижний, респектабельний журнал із назвою «Майнд». Так от, багато хто стверджує, зокрема, такий сучасний німецький філософ, як Маркус Габріель. Він каже про те, що в принципі ми не маємо в німецькій мові, стверджує він точного відповідника до слова Майнд. Англійського слова might. Ми не можемо точно це перекласти, так би був так, можливо, ще якесь поняття. Але разом з тим, той же ж Габріель каже, але в свою чергу, е немає в інших мовах спроможності адекватно перекласти дуже таке об'ємне німецьке поняття geist. Гайст, те, що ми можемо перекласти як дух. Uh, і uh, ну, Є теж і, і різні відповідники, і в тій ж англійській мові, uh, коли ми стикаємося ну, з такими поняттями, як, наприклад, humanities uh, чи human sciences, отже, гуманітарні науки та гуманітаристика, то, звичайно, в німецькій традиції це виражалося поняттям Geistes це Вільгельм Дільтай. Свого часу ще на початку двадцятого століття він активно оперував поняттям начувисеншафта і отже, природничі науки і науки про дух. Очевидно, англійці саме так перекладають як human sciences. Натомість, коли ми гайст використовуємо в іншій кореляції і беремо до уваги назву однієї з ключових робіт Гегеля. Феноменології дес гайстес, феноменологія духу, ми перекладаємо. То в англійській мові цей переклад звучить як of spirit. Тобто спірит, гайст в одному випадку перекладається як human, human sciences, а в іншому geist перекладається як spirit. Тобто, це вказує на те наскільки об'ємним є німецьке поняття гайст, воно є не менш об'ємним ніж англійське mind – і це ну такі можливо достатньо довільні і в чомусь навіть випадкові приклади, але як на мене, дуже вони добре показують, наскільки ми що називається lost in translation, наскільки ми загублені в перекладі, наскільки е буває нелегко, наскільки буває складно. Те, чи інше поняття, яке сформувалось в певній мові і володіє певними конотаціями і певними полісемантичними можливостями, наскільки його важко, адекватно, дуже точно, однозначно перекласти засобами іншої мови. Ось ці внутрішні кореляції дійсно видається дуже важко зберегти в рамках іншої якоїсь. Мови, яка може в генеалогічному плані бути близькою, але сам розвиток автономний цієї мови надав їй такі можливості, які все ж таки дуже окремо вирізняють цю мову. І тому ми для того, аби по-справжньому збагнути чи якогось поета, чи якогось філософа повинні неминуче все ж таки читати цього автора в оригіналі. Чи це італійською читати Данте, чи то англійською Шекспіра, чи то, скажімо, польською? Юліуша Словацького, і так далі. Тобто, це ось питання мови. Ну знову ж таки, Умберто Еко свого часу він говорив про такий академічний стандарт, і він дуже чітко наголошував на тому, що там умовно, якщо людина займається Блаженним Августином, ну вона не може не знати досконало Латини чи людина, яка займається греклітом, вона все таки повинна володіти давньогрецькою. Ну і так далі. Тобто я кажу достатньо банальні речі, але оця потреба в неодмінному вивченні певної іноземної мови, автором якої, так би мовити, який в цьому просторі знаходиться, ми вивчаємо, ну це є абсолютна необхідність і, звичайно, є речі, які знову ж таки штовхають нас до усвідомлення моментів, які є неперекладними і. Будь-який переклад буде шкутельгати, буде недосконалим, а тому знання мови оригіналу є вкрай потрібне. Отже, це такі загальні міркування, можливо, в чомусь сумбурні і хаотичні. Дякую за увагу.